Я Кіндер-Альбум, я анонімна художниця, і це у багато чому визначає мою творчість. Анонімність надає мені свободу певну, я можу висловлюватись на будь-які теми, на які, можливо, я би не змогла висловитись, якби я не скривала свого справжнього імені в такому досить консервативному середовищі, яким є місто Львів, в якому я мешкаю. Я художниця, яка перебуває у постійному пошуку. Основні теми моєї творчості є тілесність, сексуальність, любов в широкому розумінні. Я художник наративу. Тобто для мене наратив у творчості є основним, тому і натхнення я черпаю більше в текстах, в подіях, в різних історіях, які відбуваються зараз, тобто такі на злобу дня, або які відбуваються в книжках, тобто якась відвертість і, напевно, межі, які я можу переступати, взагалі, в принципі, поняття публічності, меж публічного, дозволеного. Щодо одностатевості, взагалі, дуже часто сторонні критики, люди, які намагаються якось зрозуміти, взагалі художник, я вважаю, як медіум. Він транслює щось, що через нього проходить, іноді пізніше навіть зрозумієш сама, що ти намалювала. І глядачі, відповідно, також намагаються так считати. Часто мене приписують до ЛГБТ-спільноти або до феміністичного руху, але я не хочу навішувати на себе ніяких ярликів, бо в першу чергу я не то, щоб належу до цієї спільноти, але в певному сенсі сповідую ті самі цінності, бо я вважаю, що любов, вона не має ніяких таких обмежень щодо статі. Тобто особисто себе також я не вважаю ані гетеросексуальною, ані бісексуальною. Просто якби я полюбила людину, мені не було б важливо, якою вона є статі, так би мовити. Тому в своїх роботах, якщо в мене є зображення одностатевих стосунків, я навіть в голові не можу поставити якусь табу. Тобто це не табуйована тема, тобто це не щось таке аморальне, чи це просто нормально. Я собі постійно це ставлю, де це межа. І малюю я все. Тобто в малюванні нема меж. Взагалі рисунок, творчість, мистецтво – це є такі речі, не як сон, вони не є, їх не можна трактувати як документальну фотографію. Фейсбук якийсь час став цензурувати просто всі роботи, фотороботи. І я завела собі Patreon, де є роботи без цензури, а в соцмережах з цензурою. На Фейсбуці постійно, це мій 5-й, напевно, аккаунт, тому що не то, що жалоба, просто закривали аккаунти. І в Ютубі нещодавно в мене просто видалили весь аккаунт зі всіма моїми відео. І Ютуб не розбирається, мистецтво це не мистецтво, що ми вважаємо мистецтвом, що не вважаємо мистецтвом. Художник соцмереж, я починала з соцмереж, і весь свій проект починала з постивши щодня по картинці, і тому в мене вже це вже 5-й аккаунт, але в мене завжди було 5000 френдів, ліміт. І ті всі френди, що зараз вже є зі мною, це вже дуже вихована публіка. В Пінчук арт-центрі
Це ж теж була провокація. Одразу мій проєкт, потім він взагалі вилився у критику інституцій, хоча взагалі не був таким задуманий. Тому що я тоді попросила дозвіл, щоб фотографувались в моєму залі люди, і проєкт полягав у такому хеппінінгі, і коли люди приходили на мою інсталяцію, фотографувалися як хотіли, тобто їм було там так написано також, що в межах вашого розуміння інтимності і дозволеності, як би ви хотіли, от все робіть, що хочете. І люди там почали також і роздягатись, і цілуватись, і закінчилося це все, що відбувся секс. Там було ліжко, це, до речі, ліжко, вони мені його привезли назад. І, типу, і цей секс був ще знятий на камеру, а там ще є камери в самому залі, і охоронці просто, знаєте, він кінчив, вони не встигли добігти. У мене не було думки іммігрувати, тому що я багато подорожую і, в принципі, не бачу. Зараз Україна дуже динамічно якраз в цьому плані розвивається, і мені подобається бути в центрі тих процесів, якраз таких змін. В кожній країні свій контекст. І не дивлячись на глобалізацію, то що, в принципі, мої теми, вони всім знайомі, але все одно є якийсь локальний контекст. І я цей локальний контекст дуже добре відчуваю в Україні, і тому мені тут все подобається.